31 травня відбулось перше засідання 6-ї сесії Славутицької міської ради за участю 23 депутатів і міського голови. На порядок денний було винесено більше 20 питань. Депутат Михайло Шинкаренко вніс пропозицію до порядку денного включити три проекти, зокрема про співфінансування по ремонту обслуговування ліфтів, програму співфінансування капітальних ремонтів будинків і затвердження умов конкурсу про енергоефективність багатоквартирних будинків та внесення змін по програмі беззбитковості. Більше ніж 10 днів тому я повторно розіслав з проханням всіх депутатів до 25 числа ознайомитись, надати зауваження до пропозиції до включення цих програм. З 13 депутатами переговорив. То, що було до того зауваження, було враховане, на сьогоднішній день немає. По іншим, на жаль, відповіді не отримав, або нема зауважень, або залишили, щоб на сесії зайнятися критикуванням. У нас, наскільки мені відомо, було встановлено тарифи для водоканалу і для ОЖКГ, де є збільшення по воді, по теплу, що безумовно потрібно і необхідно. Але разом з тим вважаю, що просто підняття тарифів, воно призведе до збільшення заборгованості населення по сплаті комунальних послуг. І тому, на мій погляд, просто необхідно переходити к тому, щоб впроваджувати енергоефективні заходи на будинках. А з приводу внесення змін по програмі беззбитковості на встановлення побудинкових приладів обліку по гарячій воді, по холодній воді, я вже неодноразово наголошував. Під час комісії обговорили по трьох програмах зауваження. Коли програми готувалися, вони готувалися з урахуванням того, що буде створено управління житлово-комунального господарства як окрема юридична особа розпорядника бюджетних коштів. На сьогоднішній день цього не втрапилось, бо там і я почув, що є зауваження неврегульованості, хто виконається по цим програмам. Я звертаюся до депутатів, якщо ви вважаєте, що такі програми місту необхідні, прошу підтримати, внести їх в порядок денний, підтримати, взяти їх за основу, а можливо доручити відділам виконавчого комітету доопрацювати саме механізми співпраці між відділами чи управліннями виконавчого комітету. Дякую. Олена Радченко звернула увагу присутніх, що профільні комісії розглядали проекти, подані Михайлом Шинкаренко. І на сьогодні до них є питання та зауваження. Та запропонувала їх доопрацювати і знову ж таки надіслати ще раз на розгляд профільних комісій. І лише після цього включити на розгляд сесії. Пропозицію Михайла Шинкаренка підтримали депутати Валентина Дернепих та Юрій Юрченко. А міським головою було запропоновано знайти компромісне рішення і включити програми до проекту порядку денного другого засідання 6-ї сесії. Та важливо, щоб автор допрацював всі недоліки та зауваження, співпрацюючи з профільними комісіями, щоб до проєктів не було питань, і вони не були приводом для довгих обговорень. Якщо буде згода депутатського корпусу, соломонове рішення на друге пленарне засідання відпрацювати в відділі, на комісіях і вийти вже на сесію з пропозиціями, які б були підтримані, а не просто включити в порядок денний для того, щоб відзвітувати, що включили в порядок денний. Тим більше, що в нас основа для них є. Це минулорічні програми, які працювали. Їх треба вдосконалити, зрозуміло, що мільйони ми не знайдемо ті, які б хотіли знайти, і ще краще ці мільйони забирати з державного фонду, а не з Славутицького бюджету. Але підтримка від Славутича для домогосподарств повинна бути. Повинна бути, вона завжди була. І мотиваційна модель повинна бути для того, щоб люди впроваджували енергоефективні заходи. Цього ж дня у освітніх закладах міста пролунав останній дзвоник. Міський голова закцентував увагу присутніх, що в одній зі шкіл випускного класу не було. І з огляду на мережу шкіл, ця тенденція буде спостерігатися з року в рік. Таким чином, вперше заговорили про оптимізацію. Це означає, що нам всерйоз, і може вперше про це кажу так вголос, на сесії міської ради треба вести мову про оптимізацію нашої шкільної мережі. Вона не завантажена, ми з великою ймовірністю завершимо ремонт другої школи до 1 вересня повністю з обладнанням, вже відбуваються закупівлі обладнання, виправляються ті помилки, які зробив попередній підрядник, там зміну на підрядну організацію. Я на 99,9 впевнений, що до 1 вересня ми готові будемо прийняти дітей.
Але питання мережі залишається відкритим. Я закликаю всіх до диспуту. Найближчими тижнями ми ці круглі столи організуємо, будемо визначатись і працювати далі з навчальними закладами, з батьками, як рухатись далі, як розвивати нашу освіту, щоб вона залишалась якісною, залишалась на високому рівні, і наші діти були конкурентно спроможними. Також Юрій Фомічев коротко зупинився на планах на найближчий рік, серед яких реконструкція басейну «Дельфін» за рахунок Державного фонду регіонального розвитку. І тут слід подякувати народному депутату Ользі Смагалюк-Василевській. Роботи планують завершити протягом 1-2 років. Крім того, розпочалися роботи з капітального ремонту приймального відділення Славутицької міської лікарні за кошти обласного бюджету та співфінансування міського бюджету. Оголошено закупівлі по реконструкції та утепленню спорткомплексу «Олімпієць». Аби басейн «Лазурний» зміг запрацювати влітку, співпрацюють з підрядниками по налагодженню роботи теплових насосів. До опалювального сезону планують завершити реконструкцію димової труби, а дорогу в бік якоря найближчим часом почнуть ремонтувати, залучаючи до цього організації, які возять пісок. Також міський голова запросив славутичан взяти участь у святкуванні Дня міста. Із метою, аби запобігти масовому скупченню людей, передбачені різні локації та заходи, розташовані в різних місцях по місту. Серед заяв депутатів була заява депутата Сергія Олійника про звернення батьківського комітету відділення художньої гімнастики з проханням залишити за їх дітьми тбілісський ФОК та допомогти у пошуках тренера на час декретної відпустки головного тренера з художньої гімнастики. Заява від Віктора Кривопиші щодо асфальтного покриття у котеджній забудові Чернігівського кварталу. Заява Майя Руденко про звернення членів громадської організації ветеранів АТО щодо сприяння у встановленні пам'ятника захисникам України, яке вони надсилали міському голові ще 9 квітня. Станом на сьогодні, на 31 травня, члени громадської організації ветеранів АТО не отримали відповідь, що є прямим порушенням 9 статті закону про звернення громадян. Це перше. Фракція «Європейська солідарність» звертається до міської ради, до голови міської ради, до всіх колег-депутатів з проханням підтримати звернення міської, Славутицької міської організації ветеранів АТО виділити зазначені кошти, оскільки вони починали виділятися вже протягом 17-го, 18-го, 19-го, 20-го, 21-го року, йде 5-й рік. І негайно почати роботи щодо створення пам'ятника захисникам України в місті Славутич. Заява Валентини Дарнопих стосувалася зауважень щодо проведення сесії 26 квітня, яка, на її думку, відбулася з порушеннями регламенту, а також недосконалої роботи бюджетної комісії. Депутат Олена Радченко наголосила, що оскільки депутати постійно висловлюють недовіру членам комісії, а факти і події, що розгортаються на цих засіданнях, постійно невірно інтерпретуються, то є пропозиція фіксувати роботу комісії за допомогою аудіо чи відео, щоб в подальшому не виникало зайвих питань. Депутат В'ячеслав Почіп у своїй заяві вкотре нагадав про регламент. Подякував, що з'явився перекладач і акцентував, що окрім статті про мову є й інші, і жодної з них порушувати не можна. Дотримання регламенту є яблуком розбрату вже не одне засідання поспіль. Кожного разу депутати витрачають на обговорення чимало часу. А до комісії з питань законності та правопорядку постійно надходять заяви, зауваження та доручення, про результати розгляду яких повідомив голова комісії Денис Маслій. Після заяв депутатів було оголошено перерву. У другій частині засідання депутати встигли прийняти 6 рішень, серед яких і важливий документ – стратегічний план розвитку міста до 2025 року.